Коротко про головне. Громадський фонд «Суми» розповів про свою діяльність. Що встигли за 2015-й та які плани на майбутнє? Слухали звіт громадськості і наші кореспонденти. Звітували про бюджет, про те, звідки брали гроші на ініціативи. Бюджет за цей рік становить більше, ніж 5 мільйонів, з яких 1 256 000 – це таких взагалі зароблених на наших різних заходах коштів, і 4 мільйони – це кошти, отримані в довірче управління фондом. Це наші рахунки, це співпраця з діаспорою, це різні благодійні наші акції, заходи, ярмарки, це окремо підприємства, які нам також допомагали. Загалом працюють за 8 програмами. Зокрема, «Збери аптечку захисникові», «Суми за біг», «Сім'я героїв», а також «Авто для АТО». В рамках останньої на фронт відправили 19 машин – 16 у минулому і 3 у цьому році. Це було в основному автомобілі УАЗ, плюс були передані автомобілі в 58-ю бригаду і роту «Суми», які передані з аресту служби ДВС. І відремонтована була техніка Сумського артполка і 58-ї бригади. Одній програмі змінили формат і беруться за втілення нових ідей. Ми хочемо розвивати соціальне підприємництво, створити, скажімо так, таке кафе, яке б могло збирати кошти на соціальні проекти нашого фонду і працювати на громаду. Нагадаємо, громадський фонд «Суми» народився з початком бойових дій на сході країни і попервах був спрямований на підтримку українського війська. Згодом коло проєктів розширили, взявши за зразок світову практику діяльності фондів громад. Інна Шара, Віктор Лапченко, на часі новини.